Добрий день, це канал «Я і мамині тваринки». Подивіться, які бесті, бачите? Собаки в буду залізли. Ось, пішло на провірку. От там його ще не було, вже скрізь були, ще там їх не було. Тузік лежав, я поки телефона взяла. Мій каштан заліз на нього. Той в буду пішов знову. Ну чого ж ти таки мене атакуєш? Котрої там з вас? То ти? Чого ти по мені ходиш, га? Бугаю. О, о, о. Що, що, що ти хочеш? А ті вийшли, трошки походили, ну ми боїмося так їх боїмося, бо вони такі, як коні, гонять. І ми стали плакати, Люба нас пустила назад в клітку, і ми полягали, так, і не хочемо нікуди. Кому гарного козлика, га, красавчика ось такого. Ось такого козлика. Я то не дуже переживаю, якщо не продам. Я собі і зі скастрірую, Люба, та й усьо. Але це гарна молочна лінія, це від моєї Мурзи. Вона з 3 місяців доїлася в мене. Дівочим молоком чи дівчим, як там хто знає. Доїлася. Поки покривати, то до осені, то вона мені давала вже 200 літрів, 100 літрів, 300 літрів, як коли. Ну, я її тільки раз доїла, більше не роздоїла. Ну, якби роздоїла, то більше було б. Що ж ви хочете? А, хламончики мої, ми такі ручні, бо козичка заказана. Козичку заказали на другий день зразу. А козлик ще є. Якщо кому треба гарного козліка, такого красавчика маленького, ось такого красавчика нашого, то... Зі звертайтеся. Ось. Ось такі діла. Ладненько. Так, відповідаю на питання. Як я ставлюся до того, щоб... Ой. Ви йдете за мною, так? Ви підете? Лучше ховайтеся. Ховайтеся, бо ті зараз летять, то вас поздобчать. Тікайте. Ото ж коні сталеві летять. Давайте я вас закрию. Ще вам з день-два треба порости, щоб ви до них доросли. Бо що ото коні, о. Питали, як я ставлюся до того, що гарбуза, кажуть, не можна давати козам, бо він вимиває кальцій. Ну, по моїх щось не видно, що вимитий кальцій. Щось якась камера сива. Ну, о, так краще. Да, красунчик, що? Так, пішли на двір. Ахламони. Тебе не пущу, бо ти їм не дасиш побрикати. Ось такі то діла, так, красуня? Ось. Їдять мої кози всі, кожний гарбуз, і все прекрасно, нічого їм не вредить. І всі мають кальцій, і всі мають що їсти. Ось таке діло. Так що гарбуз я даю козам своїм, і не збираюся від нього відмовлятися. От добре, собаки в буді. Ось такі то справи. О. Так що якось так. Так. Друге питання. Нігде вони не пішли, всі вони є. Друге питання було. Ой, Боже, забулася. Чекайте, нагадаюсь. Що я козенят забираю від кіз, чи кози не б'ють потім моїх козенят, як вони йдуть пастися? Ні, не б'ють. Вони гонять коло них, вони до них привикають, і вони їх не зачіпають. Вони попід них гонять, ось, та й таке то. І ніц їм абсолютно не вреди тут. Так, це мої качки купаються. Забрала їх від курей, бо півень став вбити качок. Ось, то сидять вони в мене окроми. Ось такі діла. Ще не несуться. Ось. Такі то справоньки. Так. Що, є? То ж твої козенята коло тебе, ти що, сліпа чи що? Чого кричиш? Вони ж коло тебе. Чого гвалтуєш? Ну, що, сліпа? Ось такі то справи. Так. Не б'ють нічого, вони собі разом ходять. Ну, не без того, десь там хтось може когось... Вони й від собою можуть одна другу штурхнути, а... А так, то між собою, то взагалі, так вони не б'ються, щоб там сказати, що б'ють, козенят, що не підпускають. Ні, такого нема. Навіть малишка і та
на них так не реагує, щоб там їх бити, щоб там щось не так. Так що якось ось такі то справи. Не знаю, чи вона кітна чи ні, брехати не буду. Гонять, пасуться. У мене такого нема, що я козенят окроме жену пасти, козів окроме, бо б'ються, бо вони сутні. У мене тих проблем нема, бо козенята кізнесуть, бо козенята не знають, що то таке в козовім'я. І, зрештою, вони мають час втікти, якщо навіть би яка коза хотіла десь наколошматити їх, то вони мають час втікти. Вони гончі, молоді, здорові, гонять як пістолет, і ніц їм абсолютно не вредить. Ось, так що якось так. Так, що там ще інтересного мала я розказати? Ага, що як я даю козам зерно? Чи я дотримуюся всіх пропорцій, як я мелю зерно, скільки там чого треба дати, чи я так даю? Ні, я даю те зерно, яке в мене є. Ось, я тих пропорцій всіх не дотримуюся. Є овес, даю овес. Є кукуруза, даю кукурузу з пшеницею. Є ячмінь, додачу, є ячмінь. Бо є по-різному, хто козенята часом бере, то зерном розраховується, а хто тим, ну, таким вівсом, от, то мені нема різниці, я яке є зерно, таке їм даю, і усьо. Зараз ще поки барабоїв багато, вару барабої, то ще будуть вони їсти піло. От, пиття таке, що ж ти хочеш все до мене, ну що ж ти все хочеш, га, хламон. О, та й ото такі-то справи. Так більше нема нічого. Не даю я їм тих точних пропорцій, як там кажуть, скільки чого треба дати, щоб було все правильно. Даю те, що маю. Зерно, і їдять, і все прекрасно. Чого? Зараз прийду, зараз їх по загоні позачиняю. Не знаю, якби знала, що вона не кітна, вже б її прибрала, щоб вона мені не стояла тако на калідорі і не робила пакостів. Ну, але ж нічого, якось воно буде. Ось, та й такі-то справи. Вроді я все відповіла на всі питання. От. Вроді все розказала. Де вони погнали? До Івана, мабуть, воду крутити. Ні, туди пішли до курей роздивитись. Обсадральники малі, вриднючі. Ой. Все їм треба, все їм інтересно. О-та-та-та-та-та-та. Верти хвости. Хуче не пускаю, бо як даю їсти козам, вони мені у відра лізуть. Одні більше п'ють, другі менші. Я не встигаю з ними, з тими малишами. То вже як подаю, поки ото вичищала, випустила їх брикати. О, пішов до Івана. Козьол, ти сам остався. Тікай, бо вовки з'їдять. Поскакунчики, так, треба їх лапати і закидати в клітку. А вони до хліва ніяк не хочуть. Та й ніяк не хочуть до хліва малиша та козята. Да? А ти все коло мене, ти далеко ніяк не хочеш відійти, так? Що, каштанчик? Каштанчик, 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 каштанчик любин. Вредний каштанчик любин, так, маслючок любин такий. О, що прилетів, охламон, га? Йдіть сюди, буду зачиняти вас. Треба маляткам малим тиму положити той, як його, порохнути маленьким, тим же не треба. О, то так гонять. Чекай! Була б мені в зуби ногою дала. Ну, сказилася. Так, тебе ще тільки на каструлі не було, так? Зверха на будь-яка на каструлі. Що? А ти чого на плечі вилізла? Красота мала. О. Такі то діла, ладенько. Всім всього самого найкращого. Миру, спокою, затишку і скорішої перемоги. А я йду далі працювати, бо роботи ще багато. Всім удачі, миру, спокою і затишку.